7 лет. Ну, вот такая подборочка именно на разную тему про разную технику из разных країн світу. Давайте просто подивимося, вдихнемо і оцінимо ці апарати. Да, хто знає, що цей комбайн обирає, так я і не поняв. Може хтось знає, напишіть в коментарі. Ну, похоже, таке як листя оббирає якесь. Тож іменно листя самого не розстається на стеблах там. Красивий міні-трактор з фрезою. Кстати, вже підходить времечко, осінь скоро. То теж така робота багатьом предстоїть. Ну це так, видно хорошо, що це японська техніка. Тому що тільки у них така необична. Бризкають чи буянів мізряддя там похоже на тебе. Да, ну це мощно, звісно. Дробить камінь так. Если подивитися на саму кабіну, то це просто якийсь мегапогрузчик здоровений. Для тих, хто боїться висоти, на такій техніці робити точно не стоїть, а змія. Дуже такий високий апарат. Та отак багато в нього колес, і то він з трубом йде. Ну, хоча там, як подивитися, і величезна грязь. Посадка картошка. На жаль, у нас ця поки тема вже не актуальна аж до весни.
Інтересно, як він сюди взагалі попав так? Це ж більше всього треба було здавати задки, щоб сюди іменно заїхати, так сказати. Вроді би такі трактора і все нормально. І 4 на 4 всі буксують. Але все одно, як бачимо, виїхати воно туди не може. Та як грязь, є грязь. То, що мені дуже теж багато хто писав, там як я мотобуком стрівав, що там аби там вес, аби там те, там виїхав би нормально. Ну ні, якщо є грязь, то це грязь, є грязь. Там встрягають будь-яка техніка, яка б вона там не була, чи важка, або ще щось. Тим більше, якщо грязь, це глина буде. Good God, that's a big rock. Да, ну і апарат. Тут нічого сказати. Ну, звісно, ідея теж непогана. Хоча б не пхати на самому там і не прополювати. Просто йдеш там, підкеровуєш, щоб не посполювати нічого. Теж непогано. Ну, вони заїхали там в таку грязь. Підтягує ковшом. Молодець, правильно. Ну теж він усе ж крутить, він ще дужче туди сідається.
знаю, стільки просто багато нагрузити на таку техніку, це, мабуть, перебор. Ну, хоча, навіть як там подумати, видержує саме кріплення до цього мотоблока, мені дуже інтересно, яке воно там зроблено. Тим більше ось прицепа, колеса зміщені аж на самий зад і весь вес давить на саме прицепне. І якось воно там видержує крізь деревенний вес. Явно картоприкопалка не по розміру до цього трактора. Ладно, там би до міні якогось трактора підцепили, то да, до такого здорового трактора таку копалочку. Даю 100%. Оце він врився, тепер він сам оттуда не вийде. Прийдеться ще когось гукати, щоб витягнув його ще плюсом. Це щось вообще не похоже ні на що. І вроді би і перед не перед, і зад не зад. І нав'язка тут є, і нав'язка там є. В общем, якийсь унікальний такий апарат. Да, ну так сади обрізати явно можна. Це не то, що там бігають із сікаторами, там обрізають, а трактор пролетів буквально за пару секунд і все готово, так сказати. Так робити можна, звісно, такою технікою. Інтересно, що плуг проходить у рядку, а тоді обратно запихає туди землю. Ну така чисто якась прополка йде. От завжди дивишся такі відео, де обирають камні там, або щось садять в камні, то і удивляєшся, настільки люди навіть в такій землі стараються там щось вирощувати. Це круто там. Це не то, що там у нас взяття землю, що немає жодного камінчика, там все легко, так сказати, просто. А там ще перед тим треба убрати не тільки урожай, а ще плюсом і каміння убирати. Да, ну це, звісно, тракторець, нічого не скажеш. Ну це більше, мабуть, і стареньких варіантів ще. Зараз таких, мабуть, і не роблять. Видно, труба з боку лежить, риють траншею під кладку труби.
Мені інтересно, як воно скаже, що стовбур не вбиває. Навіть якщо взяти ту саму люску, аби там установлена, то люска теж оббиває стовбур. Навіть хто знає. Ну, у нас зима почти закінчилась, явно ми такої сніги з вами не побачимо. Ну, хоча навіть в когось ще сніг лежить. Даже в це время. Зарився, бідолаха. Вроді би і дров не так уж сильно там і багато. Просто вже він там застряв. Я думаю, в його ситуації, мабуть, краще здати назад акуратно і приїхати по якійсь новій дорозі, тому що там він явно не виїде. Навіть якщо він виїде трактором, то прицеп вскочить в яму від кольос, там, де він буксував, і обратно застряне там. Також стандартно не забуваємо написати коментар, яка вам техніка була така інтересна. Да, сейчас именно такие технологии пришли, что не надо не обрывать уже ничего, пожалуйста. Все робите за людей техника. Это, так сказать, и свои есть плюсы, больше плюсы, ну и минусы, так сказать. То, что рабочих мест уже стає набагато меньше. Это, как бы я бачу видео, что придумывают дроны, которые обрывают яблоко. Ну це, звісно, жесть. Вони там обривають з такою скоростю, що чоловік би 100 разів швидше їх обривав. Ну все одно придумують, стараються, щоб людям, так сказати, роботи взагалі не було. А, це теж дивився відео якесь, що придумали якогось робота, який обриває помідори. Тут там помідор в минуту один виходить. Дуже довго. Хтось писав в коментарях, поки буде обривати робот, то вони згниють. Тому так, в принципі, і ну, понятно, вони експериментують, пробують, учаться на своїх помилках. Ну те, що іменно просто людей заміняють на роботів, то це, я вважаю, величезний мінус, тому що роботи і так не особо так дуже багато є, а якщо там будуть старатися роботів більше робити по всяких уборках, там, то чим далі, тим буде хуже з роботою. Та як і тут під'їхала машина, за пару секунд обтрусила деревину, і все, урожай собраний. І треба буквально один просто чоловічок. Ну це, я думаю, більше під укладку або якоїсь труби, або під укладку якогось кабеля може попадати. Траншею таку довгу. А, воно, да, з боку лежить
Кабель. Елочку жалко было. Красиво тогда. Была елочка и немає. Мощный мульчер до трактора такого. Не видно, перемелюється під рядком. Моща. Тим більше, якщо подивитися, стільки він тяне дров. Та ще, головне, такі довгі дуже. То мощ. Видно старенький тракторець. Для такого іменно маленького тракторця такий величезний диск не занадто. Хоча крутить оночка на раз-два просто. Ну він його довгенький, я думаю, там буде рить. Дуже якась земля тверда. Хлопковий комбайн. Це вони теж вручну його собирають їсть. Ну і теж, як бачимо, з однієї сторони хорошо. Комбайн, да, воно вбирається швидко, а з іншої сторони людям роботи немає. Я не знаю, з кожним годом це дивишся відео, це в комбайні стають ці жатки все більше і більше. Ширші, ширші. Чи є взагалі приділ? Чи вони, може, скоро будуть вже по метрів 50 в захваті? Інтересно, це спереді в нього котловіз стоїть, чи просто якийсь ящик для інструментів. Да, хтось убирає урожай, а хтось убирає камінчики на полі. Та ще такі, видно, здорові камні там. Чи він там бетон гризе, непонятно щось. Що така земля якась з кам'ями там. Тут ось видно, як земля, то пішов швидко у землю поліз. Тож, мабуть, під якісь чи кабеля вони там риють, хто знає, не видно було там. Ну, самі ті дискові інтересні вони до трактора. Під траншеї.
Наверное, взломался. Потянул. Це теж якісь інтересні придумують комбайни вже. І чим їм були не такі обичні, хто знає. Придумують вже, придумують, аби тільки придумали. Так, ребята, це була така нова подборочка. Постарався підібрати різну техніку з різних країн світу. Таку техніку, яку я в основному не додаю в свої подборки там про міні-техніку. Не забувай ставити коментар. І всім спасибо за просмотр. І всім пока.